Привіт, мої друзі, мої любі. Як ви зрозуміли, в мене канал тепер не Байді Стайл, а Яна Слюсар. Він на українській мові. І я більше не хочу нікому нічого пояснювати, чому він не український. Досить того, що це я зробила в Інстаграм. У мене більше нема друзів із Росії. І все, почнемо з нового аркуша паперу. Але добре, що зараз, але а не на старості років, знаєте. Тому у нас сьогодні масова атака. Росія напала на Україну, атакує місто. Мої батьки і рідня у Києві. Я вже не маю нервів оновлювати стрічку новин, тому вирішила піти до магазину, докупити продукти, які мені потрібно на Новий рік. І засняти вам трошки перед новогоднього влогу. У нас сьогодні 29 грудня і показує погода, що 11 плюс градусів. Чесно кажучи, за 12 років проживання в Туреччині я не пам'ятаю такої погоди, щоб в нас було настільки сонячно. Але, незважаючи на все, я в зимньому одязі, тому що я живу поруч з мраморним морем. І у нас дуже часто бувають сильні вітра. Подивіться на цю beautiful girl. Що вона вже там побачила всередині? Цікаво. Там вона на себе дивиться. Сьогодні підемо з вами до магазину Мігрос. Це щось типу нашого Філіпо. Він є по всій Туреччині. Дивіться по молоку. В Мігросі мені подобається ось це сек. Воно коштує 24 ліри. І також особистого виробництва ось це молоко від Мігроса. Воно теж непогане. Зараз по акції 15,50. Мені потрібен був желатин. Якщо я не помиляюсь, по ціннику він коштував 30 чимось лір. Але перевіримо, тому що я не впевнена. Перевіримо з вами по чеку. І ось наша гречка. Бачите, так і написано гречка. По-турецьки карабугдай. В дужках, в лапках. Ось і ціна. За пів кілограма 29,50. Одразу відписуйтесь від тих блогерів, котрі кажуть, що в Туреччині нема гречки. Тому що вона тут була ще 12 років тому, це вони такі безсолкові, нічого не знають. Мені дуже подобається оцей майонез Heinz з чесночком. Він коштує 54,90. Також мені на олів'є потрібні солені огірочечки. Ось ці беру кюхне. Вони мені дуже подобаються, це, здається, німецька марка. І вони зараз по ціні 22,33 зі скидкою 30%. Беремо. Ще мені, звісно, потрібен буряк на шубу, але він тут ось отакій упаковці очищений. І ціна 60 лір. А я хочу свіженький, тому купимо в іншому маркеті. І картопля тут теж не дуже йдуть. Тому картоплю і буряк будемо в другому маркеті з вами купувати. Ще я взяла ніжки запекти в духовці і ось таку індичку, але нема ціни, написано, що це такі 20% скидки. Так, у цьому магазині ми скупили все те, що потрібно. Йдемо тепер до іншого. До речі, я рекомендую вам відкрити карти, взагалі всюди, Мігрос, Карфур, де тільки це можна зробити, в метро також. Тому що ціни дуже-дуже відрізняються. Не так, як у нас в країні. У нас там трошечки якісь там бонуси, але тут дуже відрізняється. Тут навіть на цінниках пишуть ціна з картою і ціна без. До речі, я вам казала за ціну з картою. В мене біля самісінького дому є дуже гарний магазин. Мінімейтро, я його називаю, тому що він дуже маленький. Але там є просто все, навіть, я не знаю, якісь соуси для пасти італійської. Тому зараз підемо туди, докупимо решту продуктів, які потрібно, і в кінці прийду додому і вам все покажу. І звіримо ціни, звісно. Цей мініметро виглядає саме ось так. Такий магазинчик, як правило, є в кожному районі в Туреччині, але по-різному називається. А ось і наш бурячочок. І подивіться його ціна. 8,95. Беремо. І картопля тут виглядає значно краще. Ціна картоплі.
Я вже готувала ці яйця, але ціну я так і не знаю. І зараз беру ось це на сьогодні для курсу. І остання з вами наша зупинка – це магазин Шок. Він вважається одним із найдешевших в Туреччині. Він мені не дуже подобається, але тут дуже гарне молоко, тому біжу за молоком. Ось цю марку Міс я дуже рекомендую. В них дуже гарні йогурти, і молоко, і сири. Дуже класні. Я беру цю марку. Дуже задоволена. Що, мої любі, я справилась перед новорічними своїми затратами на продукти. Зараз вам все покажу, що по чому. Ви все побачите. Тут в мене принцеса ходить, вона вже не знає, що вона вже хоче, але ходить собі, мурчить. Аліс, подивись на людей. Вона вас поцьомила. Так, дивіться, це все, що ми з вами купили в метро. Це типу нашого сільпо. Ось чек. Вийшло 270 лір, скажімо так. Майонез 54,90. Оцей з часничком. Потім огірки квашені 31,90. Оці. Желатин 43,45. Я думала, що він дешевший, якщо чесно. Потім... Привіт! Ножки курячі 83,56. Дичка. Зараз скажу вам 90,90. Але дивіться, тут ще я три продукти взяла взагалі за знижкою. Ці продукти я купувала вже біля дому в цьому маркеті, який я називаю «Маленький метро». Чек в мене вийшов на 131 ліру. Дивимося по списку. Масло 67,95. Яйця 12 штук 45,95. Картопля. Так, вона тут мені відміни ще робила. Ось он. Картопля 13,25. І я взяла один бурячок, тому що ми вдвох тільки з бойфрендом будемо, нам багато не потрібно. Один бурячок 3,67. Ну і в шоці я купила тільки молоко. Ну і ця жіночка хоче все нюхати просто, розумієте? І одне молоко вийшло 17,50. Воно літрове. Підбивши всі чеки, в нас вийшла сума 418,31, це десь 21 євро чи 22 долари. Скажіть, у вас в країні, де ви зараз знаходитесь, неважливо, ви втікли від війни чи ви в Україні, дуже цікаво, які ціни у вас, тому що, чесно кажучи, за таку суму грошей раніше в Туреччині можна було накупити їжі на цілу сім'ю і жити, напевно, дві неділі. Але зараз це один середньостатистичний похід в магазин. На жаль. Підписуйтесь на цей канал, не забудьте поставити дзвіночок і чекаю вас у коментарях, розкажіть про ваші ціни. Дуже виросли чи такі самі.